Розпаковка лазерного принтера Canon iSensis LBP122. Пристрій пропонує монохромний друк у форматі А4. У комплекті з пристроєм постачаються документація, стартовий картридж, кабель живлення та USB-кабель. У нашому магазині Ink System доступні до продажу сумісні картриджі для цієї моделі бренду Colorway – практична альтернатива оригінальним витратним матеріалам. Серед ключових переваг моделі – автоматичний двосторонній друк, бездротовий друк через Wi-Fi та компактні габарити, які ідеально підходять для робочого столу. Поки ви підписуєтеся на наш канал, ми вже готуємо для вас детальний огляд технічних характеристик цієї моделі.